на півдні України, тому що саме там найактивніше росіяни атакували і дронами камікадзе, і ракетами наші міста та регіони. Отже, зокрема, маємо на цю хвилину інформацію від повітряних сил і маємо загальну картину, як ситуація розвивалася впродовж ночі. Зокрема, йшлося про те, що росіяни запускали шахеди спочатку кількома хвилями, атакуючи Одещину, Миколаївщину, Запорізьку область, південь України, коротше кажучи. І ось першу групу таких шахедів помітили близько 2-ї ночі. Тривога поширилася у південних областях і тривала приблизно 2 години. Згодом росіяни запустили ще одну групу БПЛА камікадзе в бік Одещини. 5:45 пролунав відбій тривоги, але через декілька хвиль тривога ця відновилася. Через декілька хвилин, тривога відновилася. Буквально тільки стихла вона, і буквально 2-3 хвилини минуло, і було зафіксовано запуск ворожої ракети по Одещині, і через це відновили тривогу. Ракета була дуже швидкою, балістичною. Згодом стало відомо, що це був балістичний «Іскандер». І місцеві медіа повідомили про вибухи і в Одесі, і в Чорноморську. Ракет було потім, згодом, як з'ясувалося, декілька. Командування військово-морських сил Збройних сил України повідомило, зокрема, про 7 збитих шахедів на півдні країни, на Одещині, зокрема, але загалом цих шахедів збитих було більше. Це лише ВМС по Одещині дали такі фрагментарні дані спочатку. І були також повідомлення, вже згодом з'явилися про пошкодження об'єктів критичної транспортно-логістичної інфраструктури на Одещині. Більш повну інформацію вже от щойно буквально надали повітряні сили Збройних сил України. Вони повідомили про знищення 14 БПЛА, якими ворог атакував наш південь. Із 17 запущених шахедів 14 було збито. От якщо бути точним, тобто 3 шахеди збити не вдалося. 2 ракети Х-59 авіаційні теж знешкодили, збили наші захисники неба. Запускали шахеди росіяни з мису Чауда, з окупованого Криму, і атакували звідти ж 2 крилатими ракетами «Іскандер-К» та 1 балістичною ракетою «Іскандер-М» з окупованого Криму. Відбивали ці удари і зенітні ракетні підрозділи повітряних сил, і мобільні вогневі групи Сил оборони України. Отже, бачимо, що більше шахедів збити вдалося і збивали їх на Миколаївщині, на Одещині в першу чергу. Але є «Іскандери», які збити не вдалося, і відповідно є повідомлення про пошкодження об'єктів критичної і транспортно-логістичної інфраструктури. Як на Одещині, так і є певні, скажімо так, влучання чи падіння уламків на Миколаївщині. Про це Віталій Кім, зокрема, повідомляє про те, що пошкоджено було об'єкт енергетики на Миколаївщині. Ось фрагмент із допису Кіма, який з'явився в його телеграм-каналі, про те, що енергетичну інфраструктуру, один об'єкт у Миколаївському районі пошкоджено, там введено аварійні відключення електроенергії і ведуться роботи із відновлення. Постраждалих немає. От таке ось повідомлення, власне, від Віталія Кіма. Отже, ми бачимо, що росіяни знову ж таки продовжують фокусуватися на ударах по енергетиці українській. Після того, як у Харкові наробили вони біди чимало у цьому напрямку і фактично блекаут у Харкові влаштували, зараз бачимо, що подібні спроби, скажімо так, поруйнувати енергетичну інфраструктуру, вони продовжуються як по Запорізькій області, так по Дніпропетровській, так і зовсім на півдні України, Миколаївщина, Херсонщина, Одещина постійно потрапляють під такі от удари саме цільово по енергетичних об'єктах. Ну і пам'ятаємо, що напередодні шахеди летіли взагалі аж на захід України, їх збивали навіть над Львівщиною, і ціллю теж були об'єкти енергетики. От така у нас загалом зараз ситуація про те, що потрібно посилювати системи ППО, не втомлюються повторювати наші політичні і військові керівники і командувачі. Ну і ніби є зрушення в цьому напрямку у Сполучених Штатах. Зараз будемо про це говорити. Ну, в Німеччині так само закликає міністерка закордонних справ Анна-Лена Бербок якнайшвидше Петріот Україні надати, аби захистити саме Харків, бо росіяни буквально стирають Харків у пісок, власне, перетворюють місто на руїни і на уламки. Про це в Німеччині говорять на рівні уряду, але ми знаємо, що часто від таких розмов до справи, до діла проходить доволі багато часу. Минають місяці, а тут війна не зупиняється, і ми її бачимо, відчуваємо кожного дня.